Краю мій, моя кровинко, як вітри тебе студять, синценятком яструбинки, я зійду на твоїх грудях, я зігрію і потішу, і під благодатним небом, як цвістимуть буйно інші, я приклякну біля тебе. Для світла роду кожен щось зробив. Та є творці, що велити по праву, хто Україну серцем полюбив, вона живу приносить тому славу. Потрібна людям доброта, як сонце, як з джерел вода, як подих вітру непомітний, як відтінок небес блакитний, як пісні сила чарівна. Потрібна людям доброта. Починаємо другий день 6-го Всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Звони Лемківщини». Дозвольте запросити на сцену народного депутата України пана Івана Стойка. Слава Ісусу Христу! Дорогі українці, дорога лемківська родина! Сьогодні на Монастирищині, і не тільки, велике свято, ватра, з'їзд, фестини, як хочемо, так і називаємо, але це свято наше, тому що сьогодні ми всі зібралися тут єдиною спільною родиною і говоримо про своє буття, згадуємо про свою рідну землю, про маленьку батьківщину, звідкіля нахабно було виселено сотні тисяч людей. Тих українців, тих нащадків білих хорватів, тих західних галичан, які тисячоліття жили на своїй рідній землі. Але прийшов солдат в тому чоботі кірзовому, прийшов імперіаліст, як один, так і другий, і сказали: «Зась, ви тут не будете жити, вам треба розкидати по інших землях». І не давали навіть часу, щоб зібратися години, в кращому випадку добу. В товарняках спалені села, це було страшно, я як історик, я знаю, як це було. Церкви горіли, люди плакали, були великі бої, люди, українці, лемки, не хотіли покидати рідну землю. Але це було нацистство, це було гвалтування. І ви тут, на цій землі, в Україні, знайшли свою, знов-таки, другу долю, рідну землю. Вас прийнятила ця земля. Але ви спите, ви марите, особливо старше покоління, за тими горами, за тими річками, за тими струмочками, за тими лісами, де ви народилися, де ви хрестилися, де ви ходили до церкви, де ви вчилися, тому що це ваше, це рідне. Ви знаєте, за окупацією так було з мільйонами українців. Звідсіля, зі східної Галичини, нас гнали туди, на Сибір, за північне коло, вас сюди, або в західну Польщу. І так перемололи нас. До тих пір з нами знущалися, над нами, поки ми не мали своєї державності. І врешті-решт Богом дарована Україна самостійно прийшла до нас. Але як нам вдалося це, ми знаємо. Це мільйони жертв, це борці і січові стрільці, і вояки УПА, ОУН-УПА, і шістдесятники, і врешті-решт хвиля, яка підняла українство кінця 80-х, початку 90-х, отой народний рух, в якому ми всі були, мільйони
українців, і ми здобули Україну, відновили її самостійність. Сьогодні вона у нас є, омріяна, викликана мільйонами людей, поколіннями. Але ще немає української влади. Хай чують усі, хто має вухи, і бачать, хто має очі. За 13 років не було ще українців, патріотів на найвищій вершині, владній вершині української державності. Чому так сталося, це інше питання. Але ми сьогодні зібралися тут, щоб сказати, що далі так не буде. Не буде брехні в Україні, не буде знущання, не буде корупції, бандитизму, вбивств, а буде восени зміна. Зміна влади і зміна президента. Нашого президента. Прийде нова людина, я вірю. Та людина, яка сповідує християнські цінності, вірить в Бога, вірить в нашу Україну, вірить в її велич. І ми знаємо, хто це такий. Це наш непохитний Віктор Ющенко.
так, повідомили, така мала дитина не може спати, а баба повідає, ну то дитино, спи, спи, я ти повім байочку про Адама і Єву. А он оповідав, я то ту знам, а ви мені оповіште, откалься третє жало. Ну а тепер то ти діточка, ну то ніся тіж від уваги назву, або тата, діда з бабом з Горлиць приїхали. То судленчата, так маленьке, з Гладишова, з Ождині, і ще з якого? З Гладишова, з Ождині, і з Квятоні. Ну, видите, і то ти діточка, зараз вам стоси скажуть таке, файне. А, ну то діточка, прошу, вже на сцену йти. Ага. Wyzwolił tebe z toho pekła, gdy chociaż tam cię zaprowadził, wszystko ty pokażu. O, zawołem się perestawity. Pan Surkun, Karunkun i Mszarkun. Możesz mnie nazywać prosto Surkun i Mszarkun, albo krótko Karunczyk, do twoich posłuch. Co życzy sobie mi nowy właściciel? Super, toż to mi treba, musz się od telwy dostaty. Życie moje strasznie ciężkie, każdego dnia muszę chodzić do szkoły. Doma też muszę robić zadania. Nie chcę tu mieszkać, chcę poznać inny kraj. Dla ciebie wszystko, nic prostiszego na świecie nie jest. Smok to maszyna czasu i prostoru, gdy chcesz, tam pójdziemy. Chcę do Ameryki, do Indianii, jak w filmach. Tak! Karunkun był sprawdzi czarodziejem. Za pomocą maszyny czasu Petruś potrafił prямо do czarnoskórych Indianów. Pust! Pust! Pust ty kto mi doleci? Ja jestem Petro, uczeń 5. klas. A kiedy się tu wziął? Siedzisz na lianie i po pomarańczu wielko ruchu na zewnia. O proszę, gdzie mieszkasz, Bidoleci? Ja mieszkam na Lękiuszczyni mieszkam. Jaka to zemla, gdzie twój kraj? Tam cud chory, wsiady cud chory. A ludzie lubią piłaty? Tak. To zaśpiewaj nam dasz to. Dobrze. Oj, Manino, hej, Manino, jak to było? O Zuzuli, o Lisi, no ja. A może tańczyła ty lubisz? Tak. To zatańczuj nam dasz to. Dobrze. Tak, kto słowa nie szanuje, toho inszy nie będą szanować. Hej, mi wojowniku, czas podumać o obidy, ber ho! Karunku! Nieszczęśliwa ta dziewczynonka, kotra lubi rekruta. Nieszczęśliwa ta dziewczynonka, kotra lubi rekruta. Żeby my się jeszcze pożwidowały, czy jeszcze rosła to ta jablinka, czy jeszcze tam tot poticzok tecze, czy jeszcze dzwonek w tej naszej cerkwici. Gore nasze,
гори наші Карпати. Ніхто не знав, знав не буде, скільки ви в нас варте. Гори наші, о гори Безкиди, вже нас дуже просили шанувати діди і прадіди. Гори наші, о гори Карпати, не коштуєте у нас ви жадні дукати. Наші гори. І знаєте що, якісь ми залишали тут наші хижі, то ми брали до смого. Брали з мотивку образи, книжечки, і ще брали ми дзвони. Дзвони брали або закупували їх десь в такому місті, бо ми думали, що ще вернемо до своєї церкви, чи що ще дозвонять нам тут дзвони. І тому хіба допоки будуть дзвонити дзвони, то буде жити душа Лемківська, і буде співати, і буде дзвонити так дзвінко, як вони. Бо самий прекрасний і співучий нарід то є Лемківський. І знаєте, що вам повім, що ми, наше покоління, то мусимо швидко тоти звичаї, тоти традиції не тримати в собі. Ми мусимо то передати тоту культуру.
культуру своїм дітям, своїм правнукам, щоб вона жила, і щоб ця земля українська, яка материкова, котра нас приймила, стала для нас рідною, а наша душа, котра тужить за тими горами Бескидами, то щоб була чиста і ще очистива. А коли чиста душа, то вірте, що і на новій землі, і в новій хижі, дай Боже вам швидким щастя. І зараз хочу запросити ту маленьку дитину Юлію під ноги. Можете їй поплескати, люди добрих, і вас ще не скинули, чи що? Тут маленьке дитяточко, та дівочка, то вона з такої крутої лемківської родини. І знаєте що, і як ся в хижі бесідує по-лемківськи, як ще каже, як там було, то та дитина буде то пам'ятала і буде знала. І її бабця колись теж співала з нами, і як бачите, що наш склад, наш ансамблю, то є таке маленьке, є трохи середнє, і ми трошки таки дальніші. Але ще позвадно виглядаємо, можете нам поблискати і зато. Хотіла би ще пожичити тій дитині тільки щастя, і щоб вона була... Дітино, почекай, дам ти квітку, то не моя. То перший виступ, дай пам'ятати, дитину. Три. Трошки ми ще розхолодили, але то ніц. І вже будемо знову співали, я вам хотіла би показати, як співає наша молодіж, як ми трошки, тобто старші, давніші, передаємо свої звичаї дітям. Але повім вам, люди добрі, що я була в тих роках, то так співала, я так, люди добрі, співала, що ще швидко село з'єдувало, щоб послухало мій голос. Так і вагні співала. А ти хто? То моя сусіда. Співала. Так співала, що мій пестюк з водом і бандухом до лісу. Не слухайте її. Ти рідного шукала. Вона добре, хіба добре співала, як вони. Пато би не хто не чув. Я там тільки тобі ще роботу життя співала. Чотири години,
барс добра газдиня, і з барс добрих люди, і співам барс звадні. А вона то знати яка? Їй чоловік юж лише 34 рази і половина. Мене не стати по ту рекорду Гіннеса. Мене лише 33, а тебе лише втюк за тих лише не приїхав. Де ж ти їдеш, Яничку, Яничку, на тім сиві конику, конечку? Недалеко за тису, за тису, твоїй милі дарнесу, дарнесу. І знаєте, що пішла під гортати, або ще звідувала, що може якийсь жук там є, бо що там зробила? А вона тільки посапати прийшла. І її дівка тіж так по полудню приходить, а наша так голосно жвідує. Дітино, а чи сподояла корову? А вона так голосно тіше, би я чула. Так, мамусю, подоява. Дітино, а через що ж чидива, то молочко? Я забрала чидивку, стопа помсти, паровечок хліба замотала. Вона каже, ну та там стояв ручник під порогом. Та дітино, моя дорога, та тим ручником, то ти наша баба перед, то ти скір, ніж із хліба. А вона повідає, я мамушина така глупа, а я тим чорним до своїчка, отака її діла, і ти але щоб ви це не думали, що я сваба, щоб ви зараз тут по тих кущах не втікали від мене, то вам повім. Прийшла до докторя, люди добрі.
Ну, бо так ми швидко чого сиболит. Ну, та й файнімся, вклонила, та Ісусу Христу, такий щідрий доктор, такий поводий, при вансах, таке має кари очі. Та я му повім, а так той думав у ради Москві, щоб він часом не забив, а та ж, то й йому повім, що голова мені полето, не голова, то мені полето, не коли то мене чіпайте. А той доктор встає, люди добрі, і каже, жіночко, зачекайте, зачекайте. Та я той та дрімонько встала, а він мені каже, а покажте мені свій язик. Та я вивалила тут язик, а він каже мені, знаєте що, то так стійте до той пори, допоки я не напишу рецепти. І так їм люди добре просто я дали на рецепти, але послухайте, я з тим хоробом перезвадні штівом. Прощатися з вами, сказати вам швидкого як найліпшого, і вас би було добре, якби зробили ватру в нас під замку. То ми б вам співали хіба за три дні, бо нас ще так вичитують, крім того, вже кажуть, що ткеленки гев докупи, то нам скажуть, що то за такий фестиваль на два дні, на три дні. Якби був цілий тиждень, то був би поридний. Давайте той пугарок. Ну, видите, хоча ми добрі жити, але ми б змиття праздникували і праздникували. Ну, але я так розумію, що на празднику то лимбу вгода була хлопам. Бо баба мусять хпеці, зварити, зрихтувати і постелити. А хлоплем то буде шидив і буде пішідував. Ну, повідаю так, що жена то богателю робить. Родить діти, смотрить за хижом, варить їсти, пере, джобат, підгартать бандурки. А хлоп то лема так серйозно бар з роботу. Дума, коли буде конець світа і коли настане тота остання війна. Ну тепер іще мають єдну гризоту, хто буде президентом на Україні. І так їм доходить аж до пускання слин. Тот повідать, що тот, а тот повідать, що тот. Але неправда, то буде третій. Але би без було добре, як без ленків. Пускайте, люди добре. І повідав бом так, лемкання, лемкання, щоб була президентом. Бо хлопи уж три каденції в Україні президенти доказали, що вони не годні керувати державом, а бабами абсолютно не годні керувати. Лемканю бабу президентом. Кандидатура перша. Перша кандидатура, а я ще мушу спробувати, чи ще надає. Ще вернетись той ватри. Ну, мені зараз, я вам тиждень одлежав в лікарні, я вам ще згодив. Ну, дороги наші венки, з того погорка, то що надаємо за шутких наших венків, вже ми тут забрали. Правда, давай втіш. І забігався, чоя колесо,
Твоє ім'я, Сини. І не всі повернулися з бою живими, і не всім дочекалася рідна сім'я. Пам'ятай, пам'ятай, пам'ятай нас такими, пам'ятай, пам'ятай Україну. Називається Зорана Гальчик. Вона є лауреат всеукраїнських конкурсів. А заспівати нам то талемкання красива. Так і співанки. Перша – Підоблачко. Підоблачко зеленіє. Видите, все є так, що перше ми воде, потім кустари, або так, перше кустари, бо старе може почекати, ну а воде нема ще коли чекати, ну то просто даємо Зоряні таку грамоту файну, і щоб була така краща, як та грамота, і щоб їй, дай Боже, файного мужа. Ну але добре було, щоб був почтивий Лемко. Щирі дякуємо. А тепер на сцену запрошуємо Єфросинію Вербицьку, котра загра нам на органках єдновентівську мелодію. Ну, може, все забули, що тут таке органк, то вона вам зараз, ну... Я перепрошую, Ми ще не гніваємо. Просто раз. Thank you.
Я вам багато дещо розказала за вами, ну не дають, що ж робити, не дають. Селемку, я зашкаю свою коробку чайську. Кусям скажем, карта пивонарі, пивонарі, а я всі заплачу, хоч я малий. Гея, гея, хоч я малий. Не, кусям скажем, карта пивонесе, пивонесе, кусямську паробці напитесе. Гея, гея, напитесе. А хоч усянська шункарка пиво налі, пиво налі, а я всі заплачу, хоч я малий. Гея, гея, хоч я малий, а хоч я маленький піляжі мам, піляжі мам, а я всі заплачу, як кожний пан. Гея, гея, я кожний пан. Я вам так наспіла, бо що вона розказала, ну, не позволяє. Ми дякуємо. То є така демократія, що даже скільки, скільки можу здати. Ну, але грамоту вам даємо. Хлопці з Бучача. Ну, і перша співанка буде «Подайте космічка». Але будемо чути, чи то буде дасть то про кропку на певній ніч. Але кропка в корчмі була, жит мав все кропку. Коли та корчмічка горим димом пошла, коли та корчмічка горим димом пошла, бо моя фраєрка, моя наймилейша, на танець не вийшла, бо моя фраєрка, моя наймилейша, на танець не вийшла. Грай корчмі, граю, даш корчмічка дуні, грай корчмі, граю, аж корчмічка дуні, а моя фраєрка, моя наймилейша, палавів до студні, а моя фраєрка, моя наймилейша, палавів до студні. Ну тут на сіні. На сіні, видите, і ще перебирає. Добрі. Як я спала на сені, на сені. Як я спала на сені, на сені. Прийшов до мене шалене. Повідало жим'я зі жим'яні.
тиле знати, Домовичку не знати, не знати. Лень є грішок горбати, лень є грішок горбати, лень є грішок горбати, горбати. Лень є грішок горбати, лень є грішок горбати, лень є грішок горбати, горбати. Як я спала на сені, на сені, як я спала на сені, на сені. Прийшов до мене шаленець, прийшов до мене шаленець, прийшов до мене шаленець, шаленець. Ти помислю о твоїй розкоші, ой, дитяче, зразу ти, і так підхопи, ой, дай, не дай, на розкочу, ой, не надавав я. Ой, не думай, не думай, я не знаю,
діти дочекалися, ще хвала Богу. І повідам, що як смотриться на жену чи на дівча, як усміхнена, то красота. Ну а як зве, то не дай Боже. Моя стара, як ще зводить, я її одразу наперед носа дзеркало пхаю. Як найвища в дзеркалі, одразу перестається сварити. Ну і ще вам дякую, дай вам питаю, Боже, доброго здоров'я і добрих мужів. І ще єдну? Не хочуть. Все віддякуємо. А тепер запрошуємо на сцену наших красних, наших барс добрих ансамбль, дует «Червоне і чорне». Встрічане! Червоне і чорне, були вчора тут гнезд. Ой, дуже. Вітаємо всіх гравців. Доспіваємо то, що вчора ми доспівали. Все-таки мали вільну можливість побачити вільно свій рідний край, і щоб вас кусала ваша кропива і цілували свої комарі. В Україні зараз 5,5 мільйонів жінок працюють в Італії, Греції і так далі, і так далі.
То я хочу сказати, музика то не є політика. Але я хотів подякувати одній прекрасній жінці, котра має пряме відношення до цієї ватри, тому що вона приклала дуже багато сили. Це голова товариства Лемківщина, Монастириськ, Оксана Будна. Я її прошу вийти на сцену, щоб ви побачили, а то вона вся крутить. От. Пані Оксано, я прошу вас на сцену. І ця пісня має десь, може, відношення до кожної родини. Бо зараз так сталося, що чомусь, як в старі часи Ленки, вітаємо Оксана Будна. Ми дякуємо цій чудовій жінці, чудовому організатору. І бажаємо їй здоров'я, достатку, здоров'я, хай благословить вас Бог на всі добрі діла, які ви робите. І для вас звучить чудова історія. І хай з нами на цій землі прибуває. Будьмо! Гей! Літній день чатує за вікном, радіо світає тут.
Читати по дорозі, будете і відомі. Щирі дякую, дай вам Боже, Боже, запад і дай вам вечір. Ну, а жаль, що не почував, то вам гмер на землі. І дай Боже, щоб ми побачили такого ведучого ще. Повірте, це найкращий ведучий, що я бачив за 30 років на сцені. Ну, мені ще працює корона і буде ходити, буде швидко. Чорі дякуємо Черевому Чорному. Видите, що люди до Житомира їхали тут. Трапилися. Ну, а Хеленко є для того, щоб я трапив. І добре, чисто хочу так побіжідувати з молодими ленками. Вчитися, вчитися і селися вчити. Ну, і тут запрошую вас до Бучацького інституту менеджменту і аудиту. Ну, правда, то не кожен зрозуміє, що це значить. Але тепер всичко робить так, що ніхто не знає, хто що робить. І хто що хоче. Так, як повідав один грузин, так і спортлото. Ніколи не знаєш, де найдеш, де потеряєш. Ну, але... Далі, хто там буде? Я вожу їх і валю.
дівчатка, свято завтра є ура, свято мінка є бочка. Сербам, і повідає, що по-сербськи не розуміємо. Ну, але все чули, як вони співали. Що їм мала сіском дала? Зрозуміло, вже не зрозуміли все одразу. Ну, дай вам Боже здоров'я, видите, що то єднаку, як в них, так в нас. Хто вам буде дати на тим конем? Ну, то добрі, дає їм такий погарий, вони хлопці так туго велику, то на конях їм хиба добрі? Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шістьох їм буде добрі. Ну, добрі, щирі їм дякуємо. І ще раз веселим дякуємо. І щасливу їм дорогу. Дякуємо. Складно Марію глядав Ірину. Велич. Шутки якось і так, що се оповідають, так є, но повічне, серйозне, а тот хлопчик кокус пожартує. Будеш Анатолію жартував, то Анатоль маленький Василище пишеш, так? А просто будеш жартував. Не про дівчат? Ні, і що ні. Ну добрі, але до того дійдемо потім. Добрі? Добрі, зачинай. Мій дідо Михал і бабця Анна Занчове, вони м'я навчили всі хмурецьки. Повідатку до кума, ви знаєте, ваше молоко стоїть 300 год. Ваша правда, вчора корова, як ця пасла, то бар ляво. Повідатку до кума, я чув от доктора, вже полюнка на очі шкодить. То я тепер як буду пити, то я буду очі жмурити. Повідать учителька учням, тільки буде 22, встає в ваню і повідать, що ви за учителька, для такого і не знати. Матерянка, і будуть і співати, і кус веселити нас. Але іще почекайте, дівчата, кус хвильку, тому великому хлопцю мушу дати, щоб мав пом'ятку. Бо дітей, як буде велика, як буде дідом, то вкаже своїм онукам, а видите, ким бухали симо там. Прошу, маєш грамоту єдну, маєш такий погарик, але то не лише на молоко хибай, добрі? Ну то добрі на молоко, а на палюнку поїм то симо зможнеючий, бо то тяжко в руках болить. Ну і то ту підкову на щастя тобі. Ну дай Боже ти якнайліпше. Добрі? Добрі. Шануй тата маму і діда й бабу. Будеш шанував? Чи ви частилом доколи?
Ніколи! Кажеться, дитина не може пустити життів і час буде шалувати. І перша співанка, котру вони для нас заспівають, щаслива година. Наказ левків веселяти. Дзвонів дзвін, це плач народу, сльози кров пролита. Пам'ять про наш рідний край вічно буде жити. Вона живе в наших серцях, піснях славлять діти. Будем її прославляти. Поки сонце світить, вона колиска для нас, друзі, вона наша ненька,
вона для нас найдорожча, сирітка сивенька. 60 років тому били дзвони у тривогу, провожали свій народ далеку дорогу. Сплять в могилах в ріднім краї наші предки вічним сном. Хрести на них похилились і заросли бур'яном. Ніхто свічки не засвітить, ніхто не заплаче, тільки ворон у скорботі над ними закряче. Викладач музичного училища, композитор Юрій Кисило. Просине. Люблю Поділля і стрімкі Карпати, милостю усміхнену красу, і першу пісню, що співала мати, через літа я гордо пронесу. Бо пісня вся людей любити вчила, і близько всі проміння молоде, вона як шарогіна дивна сила, від людості життя мене веде. Це людей любити вчила, і близько все проміння молоде, вона як шародіна дивна сива, і стало я життя мене веде. Колись коні буває душу туга, і світ стається лезами вогню, в моєму серці визріва напруга, я материнську пісню вже пою. Оскільки ще світами нам кругати, дичати радість і жур будові. Так, дякуємо за кращі співанки і просимо приїжджати іще до нас. Тепер я, з вашого дозвоління, на завершення нашої ватри запрошую хорову капелу «Боян» з міста Бережани. Просиме! Thank you.
Рідненька хато, сінокоси і сади. Мої смереки й верховини, мої плаї, стрімкі потоки, я пригортаю вас до себе, я обнімаю тебе, брате, мої ви сестри синьоокі. Я захищу вас від негоди, руками, крилами лелеки, щоб втамувати вашу спрагу, я випаду дощем у спеку. Побіля ватри, що у серці усіх вас хочу відігріти. Ношу в душі своїй 100 свічок, щоб вам у темені світити. Складаю Богу дяку щиру за те, що з вами нині й прісно. Що пригортаю всіх до себе, бо всіх нас об'єднала пісня. Слово має начальник управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації пан Валерій Бачинський. Пнемося за тобом, мій лемківський краю. Під таким девізом пройшло, навіть не віриться, що так швидко пройшло наше свято. Свято переповнене великої радості. Свято одночасно переповнене великою тугою, переповнене великим жалем. І сьогодні всі ми це відчули. Відчули одночасно, що Україна надзвичайно багатий і колоритний край. Ми побачили, яке безмежжя талантів, надзвичайно високих, надзвичайно глибоких, яке ґрунтується на нашій великій традиції, і побачили, як той орнамент плітається лемківська пісня, лемківське слово, це велике розмаїття
української культури. Голову організаційного комітету з проведення 6-го всеукраїнського фестивалю лемківської культури пана Олександра Венгриновича. Але, дорогі друзі, я виконую ще одну місію. Мені доручив голова Державного комітету у справах національності та міграції нагородити грамотою Державного комітету голову Надвірянської районної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Ігора Лінга. Дорогі краяни, на все приходить час. Час початку і час закінчувати. Ми були свідками напруженої роботи. Тисячі людей сьогодні на нашому фестивалі виступило до тисячі учасників. І вони показали велике мистецтво. Оце мистецтво, яке ми збирали за останні роки по частинці, щоб показати його сьогодні. Я вже говорив, що депортація знищила все, або майже все. Але тисячі наших краян відроджують, і ми є свідками оцього відродження. Я вже говорив, що тоталітарні режими забрали нас все, але не забрали нас великої любові до рідного краю, до нашої дорогої Лемківщини, яку ми так палко любимо. Я щиро дякую, перш за все, вам, дорогі краяни, за це, що ви 2 дні були разом з нами. Вам судити, як цей фестиваль прийшов, що він приніс з доброго, а що поганого. Якщо погане, вибачте, а якщо добре, ми разом радіємо з вами. Але за слів начальника обласного управління культури пана Валерія Бачинського, ми зрозуміли, що фестиваль, може, нам вдався. І ми щиро дякуємо за теплі слова його. Тут присутні працівники обласного управління культури. Я щиро дякую вам, друзі. Я думаю, що наступний фестиваль, він ще буде більш професійний, більш красивіший, будуть нові елементи, буде краще обслуговування, буде, я думаю, що цей фестиваль ми би хотіли зробити і міжнародним. Я думаю, що приїзд сербів, приїзд поляків це доказує. Через 2 неділі я буду в Словаччині на такому фестивалі «Свитнику». Я передам вітання наших краян, нашим лемкам, русинам, українцям в Словаччині. І я побачу, як там проходить. І будуть запрошені нові колективи на наш фестиваль. Я щиро дякую нашим спонсорам, які так багато приложилися, відібрали кусочки і нам віддали. Вчора не було генерального директора Ярослава Карпика і Володимира Жиростовського. Вони сьогодні тут присутні. Я дякую вам, тому що ми не чули вчора ці теплі слова, які про вас говорили наші краяни. Я дякую пану Степану Серединському, якого також вчора не було, а є він тут присутній. Я вибачаюся перед спонсорами Мастеричка, які я вчора не назвав через хвилювання. Я також хвилююся. І хвилююся дуже багато, тому що мені так хотілося, щоб фестиваль був гарний. Що він гарно пройшов. І я думаю, що це хвилювання передалося і моїм працівникам. Але я думаю, що він вийшов такий, як він є, і він вийшов, здається, що найкращим фестивалем, який ми до цього часу проводили. Він затверджений Кабінетом міністрів. І ми не можемо допустити, щоб цього фестивалю не було. Я думаю, що поки мої однодумці, яка прийшла голова,
і поки ми живемо тут і зможемо щось робити, фестивалі будуть на Монастирщині. Але одна умова, то ми, друзі, буде більш активно нам допомагати. Нам стало вже важко. Я думаю, що ви це зрозумієте на наступному фестивалі, наступній ватрі. Без закликів, без нічого. Прийдіть нам, допоможіть. 2005 року відбудеться 7-й фестиваль лемківської культури «Згони Лемківщини». Ми вас запрошуємо через Рим взяти участь. Я щиро дякую учасникам, керівникам мистецьких колективів. Я особливо дякую голові Монастирської районної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» пані Оксані, яка тут. Оця скромна жіночка, здається, віддалася повністю цій роботі. Боже, заплати їй за цю працю. Дорогі краяни, і час оголошувати. 6-й всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Згони Лемківщини» оголошується закритим. Отче наш, помилуй зеленою весною рік наш даний, дозволь святити ім'я Твоє буйним цвітом безкидів, що ростуть до небес, лежав на церковних бань, найкрила гірських хребтів царством для тебе будуть, як і для нас віками буде гніздечком надії, відцівською хижею, з волі твоєї дай нам колосисте зерно, і волошки усміхнені, як мамині очі, позбав нас права болю, щоб і ми вибачили ворожі пісні. Не дозволяй нашим серцям лукати в темряві життя. Царюй нам, удалай Євангелії полонини, де кості наші порозкидані і лежать німотно серед співу птаства, бо не час оповісти. Амінь. Фестивалі у місті Монастириська. Ведете кожні певні домів, і вам надмужиться, щоб ще скорше скінчило. Щирі дякую за тому хорові. Маме дали такий погарик, але то такий погарик добрий, бо то є пів жен, пів хлопців. Перше на певні будуть пити хлопці коняк, бо то треба менше, а потім жени покус будуть пити шампана. Ну то божу керівникові і дай вам Боже щастя і здоров'я. Керівнику, ходьте ту, я старший, помолодший. Щирі їм дякую, дай їм Боже доброго здоров'я. Ну а тепер, браття Лемка і не Лемка, але ті ж браття, були ми разом 2 дні. Натопочили ми до другого кус, ну але конець все мусить бути. Тримаємося за конець. Щирі вам дякуємо, дай вам Боже доброго здоров'я. Щастя і поводження. Ходь гей, дітино, бо там тут гухий тіш. Вони економлять на шміклі. Діному говорі тіш. І як повідає племки, най вам ще веде. Вас бавили Василь Шкимба і його донька. Кличі на тату, Надя. Боже заклад.